Кому радість, а кому й прибуток, тепер можна оцінювати і новий проєкт держбюджету. Міністерство фінансів нарешті переписало головний кошторис країни на наступний рік. Що конкретно змінилося, Олександр Васильченко коротко розкаже. Зекономити не вийшло, точніше, МВФ не дав, бо ощадливість могла коштувати обіцяного траншу, без якого українській економіці ніяк. Тому у доопрацьованому проєкті держбюджету урядовці таки зменшили дефіцит та видатки і істотно збільшили доходи. Отже, доходи зросли на 20 мільярдів гривень, видатки навпаки зменшилися майже на 13, а дефіцит бюджету замість 6% став 5,5% ВВП. В цілому параметри бюджету 2021 року збігаються з оцінками фахівців фонду, що було важливим для продовження успішної співпраці між Україною та МВФ. У доопрацьованому проєкті бюджету уряд збільшив видатки на оборону та безпеку, освіту і медицину, зокрема на боротьбу з коронавірусом. Докинули гроші і на соціальний захист та підтримку бізнесу. Зростання мінімалки з січня залишили в силі. З нового року 6 тисяч гривень, влітку 6,5. Курс долара 29 гривень 10 копійок. Врахували більшість наданих пропозицій, виходячи з пріоритетності видатків, наявних можливостей ресурсної частини бюджету і стану національної економіки. Ключовий аспект – це те, що бюджет залишається збалансованим та реалістичним до виконання. Чи так це? Своє слово мають сказати депутати. Розглядати головний фінансовий документ 2021 року Верховна Рада візьметься вже наступного тижня. До речі, про депутатські апетити. У них до бюджету було більше 2,5 тисяч пропозицій. Як сказав міністр фінансів, це ще один бюджет на трильйон, який довелося б шукати, щоб виконати всі забаганки нардепів. Ну от якщо говорити про МВФ, то навіть переписування проєкту кошторису зараз не означає, що транш отримаємо у найближчі тижні. Кредитори очікують ще як мінімум 2 рішень – щодо відновлення електронного декларування і захисту антикорупційних органів. Відповідні законопроекти вже внесені до Верховної Ради. Вже завтра, незважаючи на традиційну вихідну для політиків суботу, в парламенті відбудеться велике засідання, яке скликає Дмитро Разумков. Будуть представники уряду, керівник Офісу Президента, заступниками та представники всіх фракцій і груп. Такої особливої погоджувальної ради у нас не було з весни, коли спільно вирішували, як боротися з коронакризою. Тож, якщо в грудні політики попрацюють нормально, МВФ може перерахувати гроші вже у січні місяці.